Гвіанське плоскогір'я в Колумбії – одне з найдавніших місць на планеті, якому понад 1,5 мільйона років. І тут є найкрасивіша річка у світі, води якої різнокольорові. Під сонцем вони променяться всіма барвами веселки. Завдяки рослинам гідрофітам та грі світла річка міниться червоним, рожевим, лаймово-зеленим і жовтим кольорами. І хоча це диво знаходиться у глибині країни, від охочих подивитися на рідку райдугу немає відбою. Та цього грудня влада Колумбії обмежила доступ до місцевості через нашестя нетактовних туристів. Адже навала відвідувачів не лише забруднює довкілля, а й нищить безцінні водорості, які окрашують води річки. Творіння природи – найдосконаліше створінь мистецтва. Thank you.